вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Тема сьогоднішнього випуску – первинна ланка медицини Ужгорода. Власне, що передбачено на 2023 рік, про це нам розкаже директорка комунального некомерційного підприємства «Ужгородський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяна Козак. Вітаю. Доброго дня. Власне, які зміни основні у 2023 році торкнуться саме первинної медицини? Ну, тобто, змін як таких дуже різких не буде. Ми робимо свою роботу. Єдине, що у нас трошки буде більше функцій. Тобто, на нас покладено надання допомоги психічних захворювань, туберкульозу. Тобто, це вже потрохи, це вже п'ятий рік реформи, йде на нас навантаження більше. Тобто, в принципі, сімейний лікар, координатор і діагност для своїх пацієнтів. Знову ж таки, більше йде електронного документообігу. Багато лікарських засобів будуть виписуватися через електронний рецепт по доступним лікам і взагалі просто через електронний рецепт, щоб все ж таки призначення препаратів було не сімейним лікарем або спеціалістом, а не пацієнт сам йшов і купляв в аптеці те, що йому порадили або сусіди, або якісь знайомі, або телебачення. Тобто, от, знову ж таки, електронний лікарняний, це вже буде електронний лікарняний 100%. Ну, тепер він мав бути, але ж у нас війна, і тому трошки цей процес зупинився. Тобто, є і електронні, і паперові в деяких випадках виписуються. Знову ж таки, буде більше моніторуватися якість надання первинної медичної допомоги. Тобто, один буде з індикаторів якості – це вакцинація рутинна діток. Ну, тобто, вимог буде більше до сімейного лікаря і навантаження більше. Реформа. Все ж таки воєнний час, але чи буде якийсь новий етап реформування, який теж буде стосуватися і первинки? Ну, первинна медицина пройшла реформу перша, і тому, в принципі, у нас якихось великих змін і реформувань вже не потребує. Тобто, сімейний лікар має всі інструменти для того, щоб надати якісну допомогу або скерувати пацієнта до іншого лікаря або до іншого на вторинний і третинний рівень, навіть в інститути. Тобто, у нас всі інструменти є, ми маємо просто ними користуватися і користуватися в повному обсязі. От давайте поговоримо, як будете користуватися у новому році. Ну, ми і цей рік, хоч він був дуже важкий, ми прожили без втрат, тобто ми отримали кошти, ми їх заробили, тобто ми отримали постійну заробітну плату, сімейні лікарі задоволені своєю заробітною платою, хоча навантаження було дуже велике, тому що було дуже багато переміщених осіб. Знову ж таки, я очікую, що 23-й рік буде спокійнішим, тому що як вже наші переміщені особи живуть тут і це вже стали нашими пацієнтами і вже нам трошки простіше в спілкуванні, тобто це не є такого навантаження і вони йдуть вже в плановому режимі до нас. І, в принципі, я очікую, що слідуючий рік буде спокійніший в плані надання допомоги. Єдине, що є виклики, тому що багато медичних закладів, у нас створилися філії, тобто у нас стала конкуренція висока. Цей рік ми витримали, тобто у нас є 110 тисяч підписаних декларацій, це є дуже хороший показник, тому що місто 114 тисяч 115, ну, це зареєстрованого населення, і 110 тисяч – це гарний показник, тому наші і лікарі, і заробітна плата у них хороша, і якість надання постійно зростає. Але будуть виклики, тому що, знову ж таки, багато центрів відкривається медичних, де є і первинна допомога, тому ми постійно реагуємо на ці виклики, змінюємо структуру, змінюємо послуги, тобто додаємо їх для того, щоб ми були конкурентно здатні і щоб ми все ж таки зберегли своїх пацієнтів.
Один із викликів сьогодення – це відсутність електроенергії. Ну, частково. Як вам вдається? Чи підлаштовуєтесь по графіку? Чи вирішуєте проблему за допомогою генераторів? Адже людям ваша допомога, ну, вкрай необхідна. Так, у нас це була дуже велика проблема, тому що світловий день короткий, холодно в амбулаторіях, тобто сімейні лікарі важко адаптувалися і пацієнти до цього процесу. Але в грудні місяці ми закупили генератори. На самих проблемних амбулаторіях ми їх вже встановили, щоб могли як пацієнти себе комфортно почувати, так і лікарі працювати. Єдина проблема, що інтернету в той час все рівно нема, тому що світла навколишніх районах нема. Але ми ж справляємося, ми вже навчилися в ті 2 години робити електронні направлення, відкривати лікарняні листи. Єдине, що було пацієнту тепло, і він міг отримати цю допомогу. Тому що, розумієте, якщо виключають 5 годин вечора світла, а лікар працює до 7, то ніяку допомогу він надати не може. При фонарику або в холодному темному приміщенні. Тому тепер уже в нас добре, генератори є, працюють. Ну, ми справляємося, на виклики реагуємо миттєво. Що в нас по забезпеченню? В принципі, знову ж таки, ми прожили рік добре, тобто фінансово, і ми багато речей закупили для того, щоб ми могли, наприклад, поки ми отримуємо гроші від НСЗУ вже за цей рік, тому що поки що їх нема, тобто уклали ми договір, звіт підписаний, чекаємо фінансування. В принципі, ми забезпечені всім. Ну, тобто, якихось таких нагальних проблем нема. Єдине, ну, що можна купити, наприклад, поміняти автомобілі, які вже дуже старі і вже свій ресурс вичерпали. Але поки що це купляти було неможливо. Напевно, в цьому році ми все ж таки попробуємо оновити, якщо будемо так працювати і в нас буде хороше фінансування, оновити автопарк. Тому що за нами є констатація цілодобова вдома смертей, тобто виклики, ну, паліативна допомога, тобто дуже багато речей, де задіяний транспорт. Тому машини мають бути нові і якісні. Що передбачено на 2023 рік по вузьким спеціалізованим таким програмам? Фтизіатрія, паліативна допомога, доступні ліки і так далі. Ну, доступні ліки, знову ж таки, розширяється постійно спектр. Тобто, я думаю, що через якийсь період часу все буде через електронний рецепт, всі лікарські засоби, і це є добре. Тому що, по-перше, відшкодування йде через Національну службу здоров'я, менше навантаження на міські бюджети, а по-друге, воно більш контрольовано і якісне. Знову ж таки, паліативна допомога, у нас теж підписана з НСЗУ договір на 2023 рік, знову ж фінансується вона добре, додатково йде онкопрограма через міський бюджет, вона теж фінансується, в принципі, пацієнти були забезпечені як по категоріям з хронічними захворюваннями, так і паліативні хворі, і онкохворі забезпечені препаратами в повному обсязі. Ну і тема ковіду, він нікуди не зник, яка зараз ситуація і що передбачено, чи є тести, як будемо виявляти, як будемо лікувати, вакцини? Ну, тестування в нас проводиться постійно, воно не припинялося навіть, ну, тобто воно не припинялося з 20-го року, ми тестуємо постійно. Тести швидкі в нас є, вони досить показові. Ковід є, він не настільки багато випадків, але більше от тепер в сезоні було грипу А, але ковід все ж таки є, є у нас вакцини теж в повному обсязі. Тепер з'явилася вакцина для діток від 5 до 11 років, тобто можуть знову ж таки батьки вакцинувати своїх дітей. Іде знову ж не в таких масштабах, як йшла до війни вакцинація, тому що багато вже провакциновано, йдуть на бустерні дози, додаткові дози, але постійно, ну, від 20 до 30 вакцинацій в день від ковіду є. Ну, тобто процес іде, він не припинявся. Знову ж таки, чекаємо ще інші вакцини, тобто перебоїв ні з вакцинами, ні з тестами не було. Ми тестуємо при температурі, при ознаках ГРВІ, тестуємо всіх на ковід. Тобто, щоб убезпечити себе від, знову ж таки, епідемії такої. А щодо інших інфекційних захворювань, як у нас із вакцинами? У нас от було і є у нас зараз вакцина від грипу, ваксі-грип. Його є в достатній кількості. Ми запрошуємо наших пацієнтів, щоб вони йшли вакцинуватися. Так що і зараз вона є. Ну, ми можемо вакцинувати будь-кого по бажанню. Які очікуєте труднощі цьогоріч?
Ми хотіли би дуже, щоб закінчилася війна. І, звичайно, що у нас буде дуже багато роботи, тому що кошти в державі не є багато, тому що багато розрушено інфраструктури, бізнесу. І ми будемо докладати всіх зусиль, щоб все ж таки ми якісно надавали допомогу. І чекаємо, щоб закінчилася війна. Це перше і основне. А далі будемо працювати. А як якість надання медичних послуг контролюєте? У вас амбулаторій же ж багато? Перший індикатор якості є кількість декларацій, які укладені з лікарем. Тому що, повірте мені, вже за цей період часу у нас пацієнти стали досить вибагливі, і це є добре. Тобто це вже не лише, що я йду, бо мені близько, тобто я вибираю собі лікаря, якщо він мені не подобається, я його міняю, і я вже підходжу, тобто вже є партнерські відносини лікаря і пацієнта. Це перший показник. Далі ми взяли для того виявлення онкології, тобто рання, тобто це ми ж все рівно моніторимо, і рутинна вакцинація для діток. Знову ж таки, працює інформаційно-аналітичний центр, який аналізує всю інформацію, і ми вже тоді стараємося, де в нас якість допомоги хромає, все ж таки її покращувати. Знову ж таки, виклики великі, в нас багато конкурентів тепер буде, тому ми маємо працювати якісно, ефективно і з повагою до своїх пацієнтів. Користуючись нагодою, можете звернутися до ужгородців, що би ви їм побажали? Я їм бажаю здоров'я. Я бажаю, щоб вони зверталися до свого сімейного лікаря при будь-яких проблемах, тому що і мали сімейного лікаря хорошого, тому що якщо є хороший сімейний лікар, буде здорове населення і всі питання, які стосуються медицини, будуть вирішені. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за вашу плідну турботу про наших ужгородців. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Громадський контроль». Будьте здорові!